виступають перед найлояльнішими у світі глядачами, власними мамами та бабусями. Таке велике сімейне свято до Дня матері, яке відзначали вихідними, вийшло стараннями торгово-розважального центру «Київ». Марафон пісень про матір проходить у Полтаві вперше. Дуже приємно сказати, що сьогодні у нас зареєструвалося понад 80 учасників. Це різновікова категорія. Найбільше приймають участь дійсно вокальні студії нашого міста. Кожен учасник у нас отримує безкоштовний квиток на ролердром і диплом цього заходу. Це найменші артисти свята – діткам від 4 років. Організатори кажуть, такий гурт виступаючих вдалося зібрати після оголошення серед художніх колективів міста та через соціальні мережі. Серед цих діток – вихованці творчого центру Наталії Май, продюсерського центру Golden Sound, вокальної студії «Натхнення», танцювального колективу «Асорті», народно-вокальної студії під керівництвом Тетяни Матушкіної, вокально-хорової студії «Новий час» та інших колективів. Знайшлося місце на цій сцені і мамам у дуеті із власними дітьми. У глядацькій залі не тільки батьки виступаючих. Катруся з мамою тут – випадкові гості. Як ти маму любиш? Сильно! Хотілося б привітати всіх мам з цим святом чудовим. Хай вони завжди будуть здоровими, щасливими, радісними, щоб їхні дітки їх тільки радували. Хай вони всі будуть здорові та щасливі. Вітаю також свою рідну матусю, я її дуже люблю, дуже-дуже її шаную та поважаю. За те, що вона дала життя, що воспитала мене, що мені допомагає моєму прагненню співати та танцювати. За те, що вона мені дала таке гарне життя. Світло, ми вмісті, на душі світло, мамочка рідна, як з тобою тепло. Я молюсь ночами, чтобы ты жила, чтобы ты здоровой, мамочка была. Жизни подарила, мамочка моя, больше всех на свете я люблю тебя. Організатори марафону обіцяють провести 16 травня поблизу торгівельного центру «Київ» перший чемпіонат із вуличних танців та велике святкове дійство до Дня захисту дітей.